میرید. Кажуть, що він на мене похожий. 44 роки, ще жить, жить і жить. Юрій Макіїв загинув 21 березня 22-го року внаслідок російських обстрілів. Мама Зінаїда пригадує, син був за освітою шивцем. Все життя виготовляв та ремонтував шкіряне взуття. Родина мала власний бізнес – кіоск, у якому працював Юра та його батько. Зінаїда говорить, у цей день син мав поїхати до нотаріуса, аби підписати документи для виїзду дочки за кордон до його колишньої дружини. Ми так ругались, дуже ругались. Я тепер жалію, звісно, хай мене син простить. Я на нього всяк-повсяк. А він плакав, плакав, я не хочу, він не чувствував. І ще сваха каже, стояли на переїзді. Бо то ж очередь, раніше було, перевіряли ж документи, минут 40. Говорить, Юра, все, шутив, сміявся, так. Потім заїхали на заправку на Жуково возі кладбище. Там мені сказали, що прилетіло 3 ракети. Син погиб, сват погиб і заправщик, і касіршу ранило. Жінка пригадує, коли почула вибухи, то одразу в голові виникла думка про сина. Говорить, мала погані перечуття. Для мене це... Відкрита рана на серці, кровоточить сутками, я не знаю. Я Юру жду домой все время. Мені не віриться, що його нема. Був через час, уже дзвонять, його немає. Зінаїда розповідає, після загибелі Юрія, який завжди був для неї опорою, почуває себе самотньою. Очень мені тяжело. Саме найстрашніше в житті – хоронити своїх дітей. І остатися одному – очень тяжело, коли здоров'я немає, барахлить. Це ще війна проклята, коли вона вже кончиться. Ми вже просто устали матері хоронити своїх дітей, своїх рідних. Юрій був добрим та відкритим до людей. У чоловіка було багато друзів та знайомих. У вільний час любив разом із родиною їздити на море та ходити у ліс. Підробляв водієм таксі, каже мама. Дітей дуже любив, садик дуже ж возить кіоска. І діти йдуть у садик і забігають до Юри. Там Юра любив картинки, ігрушки різні вішать в кіоски. І вони тут забігають, дивилися. Для матері люба дитина сама найдорожча, сама найлучша. Жалко, жалко мені, я не знаю. Як це все пережити, я не знаю. Він мені сниться кожну ночь. Кожну ніч. Я навіть слышу, як він храпить, як він сапе. У Юрія залишилася матір та двоє дітей. Сина немає. 21 марта буде 2 роки, як немає. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.